Новообраний голова громади на Кіровоградщині може сісти за ґрати, як правильно утилізувати використані маски та перший випуск реаліті-шоу «Хочу тут жити» виходить в ефір. Про це не тільки розкажемо сьогодні на телеканалі «Вітер». Вітаю вас! У службовій недбалості підозрюють міського голову новоукраїнської громади. Про це повідомила речниця обласної прокуратури Наталія Алексієнко. У місті виконувався поточний ремонт дорожнього покриття. Підрядник завищив вартість виконаних робіт. Втім, міський голова підписав документи, не перевіривши достовірність відомостей. Це коштувало бюджету 300 тисяч гривень. Кіровоградською обласною прокуратурою погоджено повідомлення про підозру міському голові одного із міст Кіровоградщини за частиною 2 статті 367 Кримінального кодексу України, тобто службова недбалість. Наразі готується до суду клопотання щодо обрання йому запобіжного заходу. У разі доведення вини йому загрожує покарання до 5 років ув'язнення. Маска не може бути вічною та постійно зберігатися в кишені, нагадують медики. Після використання цей засіб індивідуального захисту ще може містити бактерії та віруси. Як правильно утилізувати маску, Анна Гончаренко з'ясовувала. Кількість хворих на ковід у Кропивницькому щодня зростає. Разом з цим збільшується кількість медичних відходів не лише у лікарнях, а й в побуті. А чи знають кропивничани, як правильно утилізувати маску? Надіваю, як положено, коли заходжу в общественное місце. Тому що в ній треба, всі ходять. От прийду домой, вистирую, виглажу, опять одену. Це дуже для організму вредно. Спочатку кидаємо пакетик, потім мусорне відро, спеціальне відро, воно має там постояти кілька годин, навіть сутки, а потім воно вибрасується. Це так роблять в общественних містах. А ми вдома стираємо маски. Ви ж бачите, яка в мене маска, не одноразова, а то я просто викидаю. Вибрасую. А їх треба якось утилізувати. Вокруг мене нікого немає, я знімаю, тому що в неї дуже тяжело. Я просто її викидаю в смітник, якщо в мене це одноразова, по місцю, де я її одягла. А так взагалі-то в мене багаторазова, я її просто кожного дня перу і пресую. Утилізую, ну як, свертую в мусор. От зараз нос відкрила, щоб дихати, а взагалі постійно. Якщо в місті, завжди постійно, ще й перчатки ношу. Я не вірю в те, що вона захистить. А тому, що треба, тому і ношу. У закладах охорони здоров'я схеми утилізації медичних відходів уже відпрацьовані. Втім, важливо знезаражувати маски і в домашніх умовах, наголошують фахівці. Просто викинути її до смітника небезпечно. Використання масок є повсюдне, і ми невідомо, що коли від них відмовимося. І якщо раніше це були маски, які в основному утворювалися в медичних закладах при там догляді за хворими, то зараз вони утворюються в побуті. І це підводить до того, що йде неконтрольоване поводження з цими масками. Люди не знають або не розуміють, наскільки це небезпечно. І ми отримуємо ту ситуацію, яка може потім призвести до того, яка є, наприклад, з пластиковими пакетами. Покажемо глядачам, як правильно утилізувати маску у домашніх умовах. По-перше, треба її правильно зняти, не торкаючись внутрішньої сторони. Залити її окропом. Далі треба покласти маску у поліетиленовий пакет. А краще у два. Щільно її загорнути. І покласти у контейнер. Та зберігати тут 72 години. Знезараження медичних відходів в умовах пандемії лише збільшує використання поліетилену та пластику в побуті. Проте у Кропивницькому немає жодного пункту прийому побутових медичних відходів. Анна Гончаренко, Катерина Савінова, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. На два дні довше ремонтуватимуть теплову мережу на вулиці В'ячеслава Чорновола в Кропивницькому. Відтак, рух транспорту частково перекриють до 17 години 7 листопада. Нагадаю, маршрути номер 111 та 111Б на цей час курсуватимуть великою перспективною. Проєкти переможців громадського бюджету 2021 визначили в Кропивницькому. Голосування вперше відбувалось онлайн. У ньому взяли участь понад 15 тисяч кропивничан. У категорії «Малі» перемогли 14 проєктів, серед них встановлення спортивних та ігрових майданчиків, а також ті, що спрямовані на покращення благоустрою міста. У категорії «Соціальні» перемогли два проєкти – «Соляна кімната» та «Інтерактивна кімната для дітей». Загальний бюджет переможців склав понад 4 мільйони 600 тисяч гривень.
Перший із 7 епізодів реаліті-шоу «Хочу тут жити» глядачі побачать уже сьогодні. Вийде він о 20-й годині на телеканалі «Вітер». Сьогодні глядачі побачать 30-хвилинний епізод. Втім, аби його відзняти, знадобилось понад 12 годин. Нагадаю, за квартиру в Кропивницькому змагається 8 команд. Щоразу проєкт покидатиме одна команда. Найперший випуск він був найтяжчий для наших учасників, мені здається, і для нашої команди, тому що він був непередбачуваний. Ми не знали, чого очікувати, тому що для багатьох це новий досвід, і він, мабуть, був найсмішніший. Потрібно дивитися шоу саме тоді, коли воно виходить, тому що для глядачів буде запропонована загадка від наших квестмейкерів, відгадуючи яку, ви зможете отримати бонуси від нашого генерального спонсора Файномаркета. Такими були новини четверга. Я з вами прощаюсь до завтра, але не перемикайте. Далі Марія Тарасенко розкаже, якою буде погода найближчої доби. Вітаю, ви дивитесь прогноз погоди. 6 листопада спостерігатимемо мінливу хмарність без опадів. Вночі та в першій половині дня – тумани. Вітер північно-західний зі швидкістю 7-12 метрів на секунду. По області температура повітря в день становитиме 5-10 градусів тепла, вночі опуститься до 1-6 градусів тепла. У місті Кропивницький в день температура повітря коливатиметься від 8 до 10 градусів, вночі 2-4 градуси вище нуля. Радіаційний фон по місту становитиме 13 мікрорентген на годину. Суттєвіше зниження температури повітря орієнтовно передбачається з другої половини наступного тижня. До нових зустрічей і залишайтесь з нами на телеканалі «Вітер».